Ось так виглядає робоче місце людини, яка працює у геймдеві. Да, виглядає не дуже солідно, погоджуюсь. Особливо 14,5 дюймів екран. Особливо не подобається це моїй спині і шиї, бо зазвичай я сижу як креветка. Тому нарешті я вирішила покращити свої умови праці і замовила монітор, ну і куди ж без клавіатури. Так, я думаю, почну я з клавіатури. І мій вибір впав на ось таку клавіатуру Keychron C1 Pro 8K. Коротше, для мене це просто клавіатура красивенька з заокругленими клавішами. Клавішами? Ладно. Все, що можу сказати по монітору, це він білого кольору, 27 дюймів, там 2К у нього розширення. Ну, коротше, можете знайти в інтернеті. Ну і ось таке красиве робоче місце в мене вийшло. Сподіваюсь, воно буде не тільки красивим, а й зручним. Тому що це основна причина, чому я взагалі витратила стільки коштів на це.